Дивлюсь на тебе з неба висоти. Дивлюсь на тебе, ти моя дитина. Я бачу шлях, яким ти маєш йти. Я чую серце стук в тяжку хвилину. Твої думки міняються щомить. Я знаю їх, всі наміри і бажання. Коли душа і плаче, і болить, моя дитино, все про тебе знаю. Твій кожен крок і подих, слів потік. Куди від мене можуть заховатись? До цього часу я тебе беріг. Ніколи вже не буду залишати. Я твій Господь, з тобою поруч йду. В земній долині щит твій, охорона. І хоч крізь води і вогонь веду, з тобою всюди, ти в моїй долоні. Коли лютує ворог навкруги, і твоя душа в тривозі завмирає, я йду назустріч, щоб допомогти. Немов маяк твій шлях я освітляю. З тобою я і в радості, й журбі. Чи віриш це? Скажи мені, дитино. Чому сумуєш, як приходить біль? Чому впускаєш в серце недовіру? І кажеш в розпачі: о Господи, де ти? А моя милість завжди над тобою. Чи світить сонце, чи подмуть вітри? Тебе тримаю міцною рукою. Я хочу, щоб ти віру зберегла. Йшла до мети упевнено і сміливо, не захиталась час випробувань, щоб в небо, наче птах стрімкий, летіла. Я сили дам, дам воду і хліб душі, вона для мене найдорожча в світі. Життям за неї заплатив своїм, усе зробив, щоб вічно могла жити, щоб серце забриніло, мов струмок, мелодія хваління і любові, щоб на шляху твоєму кожен крок був кроком, що веде до перемоги. Будь вірною, дитино, до кінця. Я знаю, що дорога ця терниста, та щоб отримати із рук моїх вінця, варто боротись, вірити і молитись. І пам'ятай, з тобою є твій Бог. Тебе не залишу на півдорозі. Цей шлях пройдем з тобою вдвох. З очей твоїх зітру у небі сльози. Амінь.